Ріжемо різьбу, крок 10, 10 заходів. Я поки ловлю розмір, тому початкова точка в мене зміщена по діаметру. Ну, зараз точу на довжину 10 мм, спочатку воно типу прослаблено, а потім ще 20 мм ходовою буде розміром. Плюс 5 соток дав, якщо не буду закручуватись, то буду ще зменшувати. Плюс 5 соток взагалі не накручувалось, плюс 3. Дуже-дуже так плотненько, в будь-якій позиції вона крутиться. Поточив 2000 обертів, подача 126. Ось така от вийшла поверхня. Блищить. Проточив таку втулочку, прижимав в торці, щоб вона не погнулася. І зараз я понесу її на призму і поміряємо, яка ж в неї круглість, тому що вона діаметром 42 мм, оберти було 1200, подача 86. Призма, деталька, індикатор. Ну, по некруглості взагалі в мене нема питань. Красиві детальки. Зараз буде маленька втулочка. Так, тут я зазвичай міряю. Намітка. Там до кулачків десь пара міліметрів залишається. Отвір 6 міліметрів. 6 діаметрів. Глибина сверління. Пасочка там була. Оп. Все.
така от втулочка з такої великої заготовки. Така от малюпусінька втулочка. Канавка там хитра. Ну як хитра? Так, тут в мене скидають стружку. Тут трошки нема. Різьба 12х1. Перевіряємо пробочкою. Чудово. Канавка і всередині різьба для втулки. Поїхали. Всередині отвору 8 мм там канавки. Так, сюди замірювальний стенд. Дуже незручно було робити, майже одна поділка. Все вийшло.